Thank you very much. It's a great pleasure to be here. Дуже дякую. Мені дуже приємно сьогодні бути тут. It's also wonderful to be able to make this talk in the company of such an extraordinary range of posters. І мені дуже приємно сьогодні, що я сьогодні ще виступаю перед вами в оточенні таких чудових постерів, плакатів. So I'm going to start with a negative proposition. То і я вам зараз дещо запропоную з таке негативна пропозиція, скажімо так. Periodically, every few years, somebody announces the death of the poster. Час від часу, раз на декілька років, хтось виголошує так звану смерть плакату, загибель плакату. So here we have a writer saying effectively that the internet will kill the poster. І тут ми бачимо цитату, виголошену одним з письменників, який каже, що інтернет стане смертю постера, вб'є постер, плакат. Strangely, this quote, which I won't read, comes from 1971. І виголошена була ця думка у 1971 році. And the writer, who was a famous poster designer, argues that things like communication through telephones, the delivery of your newspaper on a computer will kill the poster. І цей автор цього висловлювання, який сам був дизайнером плакатів, каже, що комунікація за допомогою телефонів, за допомогою газет, телебачення, вона вб'є плакат як такий, мистецтво плакату. He was wrong. Але він помилявся. We're surrounded by posters. The poster has hardly disappeared. Ми зараз оточені плакатами і, ну, не можна сказати, що плакат зник. What has changed are the ways in which these posters are delivered to us. Але змінився той спосіб, засіб, яким ми отримуємо ці плакати, як ми бачимо, як ми отримуємо інформацію з них. Is that digital screen a poster? Це цифровий екран, на якому ми бачимо різноманітні плакати. On your phone, internet memes, are they posters? На екранах ваших телефонів ви також отримуєте, наприклад, меми. Меми також презентуються у формі таких собі маленьких плакатів. This is a poster, right? Якщо оце також плакат, правильно? Is this a poster? А оце є плакатом? So these are the questions I want to think about today. Це питання, про яке я хочу сьогодні подумати, поміркувати над ним. There are new types of posters emerging. Зараз виникають нові типи плакатів, нові види їх. This is what's called a motion poster. Це те, що називається рухливим плакатом. It's not a trailer. Це не трейлер. But it is an animation of the poster, which lasts for 10-20 seconds. Але це анімований плакат, який ви можете бачити протягом 10-20 секунд. It mixes poster and cinema. Тобто це така суміш плакату та кіномистецтва. So it's widescreen. Тобто це на великому екрані. But it also has those kind of intimate close-ups that we find in cinema. Але є і такі великі плани, крупні плани, які ми можемо спостерігати, звичайно, у кіно. The motion poster is not new. Рухливий постер як явище – це не нове, не дещо нове. In fact, the motion poster is as old as cinema. Власне, рухливі плакати є такими ж старими, ну, такі ж за віком, як і кіномистецтво. This is a Georges Méliès film called Hilarious Posters from 1906. Це фільм Жоржа Мельє, називається «Смішні плакати», і він був представлений в 1906 році. You know what's going to happen. Ви знаєте, що зараз відбудеться. Posters come alive and then starts to behave badly. Плакати оживають і потім починають погано себе поводити. Here's another premonition. Це ще одне представлення цієї ідеї. The idea here is the coercive poster.
Це такий собі постер, який може з вами комунікувати. This is a poster from Spielberg's film Minority Report. Це частина з фільму Стівена Спілберга «Особлива думка». Ну, по українському прокаті була «Особлива думка». The poster knows you, the poster knows your tastes. Та плакат знає вас і знає ваші смаки. It's science fiction, but it's coming closer. Це наукова фантастика, але вона потроху починає втілюватися в наше життя. Go to a shopping center in West London last year. Я минулого року був у торговельному центрі у Західному Лондоні. And this happens. І сталося от що. When you arrive, you are given a leaflet. Коли ви приходите до центру, вам дають такі буклети невеличкі. The leaflet has an electronic chip inside it. І всередині буклету є електронний чіп. And when you carry the leaflet, коли ви носите їх з собою, the system knows where you are. Система знає, де ви знаходитесь, вашу локацію. The leaflet promotes a charity for a dog's home. Ці буклети, вони були підготовлені благочинною організацією. Це присвячено захист собак, бездомних собак. And the dog follows you. І за вами буквально ходить ця собака. The dog looks as appealing as possible. То і зображення цієї собаки виглядає дуже так привабливо, дуже приємно. Наскільки це взагалі можливо? And you know what you're being asked to do. І ви знаєте, до чого вас спонукають, що хочуть від вас добитися, щоб ви зробили. Now this kind of advertising remains rare. Такий вид реклами, він ще залишається досить рідкісним. Maybe it's the future, though. Можливо, за ним майбутнє. Можливо, в майбутньому буде більш таким частим. Now, I think what I've shown you is one face of what two writers once called remediation. Я зараз вам розкажу про те, що таку концепцію, яку два письменники, які представили, назвали ремедіацією. When a new medium comes along, коли з'являється новий засіб масової інформації, it doesn't simply replace the old one. Він не просто заміняє, витісняє старий. But the older medium is refashioned, it is changed. Але він змінює, трансформує старий засіб масової інформації. So let's think about this. This is a digital billboard. Тобто давайте подивимось на це. Це цифровий білборд. And I wouldn't call it a revolution. I would call it a layering of media. Я би назвав це революцією. Це таке нашарування засобів масової інформації. So how old are those letters? Скільки років цим літерам? This typeface, sans serif, comes from the early 19th century. Цей шрифт називається sans serif. Він започаткований був у 19-му столітті ще бере свій початок. The Nike logo was invented in 1971. Логотип компанії Nike було розроблено в 1971 році. Maybe the lighting style of the photographs derives from the 1930s. Такий стиль фотографій, який ви зараз бачите, він бере свій початок в 1930-х роках. And that Hollywood photographer took his ideas from art history. А голівудський фотограф, який робив фотографії в такому стилі, він бере своє натхнення з історії мистецтва. So this billboard is layers of technology. Ти бачите, що цей білборд, цей результат, що ми бачимо, це результат такого нашарування технологій та нашарування впливів. The deep penetration of digital technology in our lives. Глибоке проникнення цифрових технологій в наше життя might feel like a revolution. Це може сприйматися певним чином як революція. But it's actually part of a much longer continual process of remediation. Але це є частиною більш тривалого, більш складного процесу, який називається ремедіацією. In fact, there is no such thing as new media. В принципі, немає такого поняття як нове медіа, новий засіб масової інформації. When a new medium comes along, it's folded with all of those echoes of the past.
Коли з'являється новий засіб масової інформації, то його буквально наводнює це ехо, впливи з минулого. So I'm going to give you an example. It's quite a dark example. Надам вам приклад, такий дуже мрачний, темний приклад. Thank you. Okay, it's a terrible famous photograph from 1968. Це жахливі події з 1968 року. A group of American soldiers murdered the population of a village. Загін американських солдатів вбили населення в'єтнамського села. Of course, in Vietnam. Ну, звісно, це було у В'єтнамі. The photograph found its way into the American mass media. Ця фотографія була розтиражована американськими засобами масової інформації. The photograph was also shown on television in silence. Її також показували на телебаченні без жодних коментарів у тиші. One of the soldiers who'd murdered this village was interviewed on television. Один з солдатів, який брав участь в цій різанині, у нього брали інтерв'ю на телебаченні. And he was asked, "Did you kill women and children?" Його спитали, чи вбивали ви жінок та дітей? I'll say that again. That wasn't so easy to hear. Just try it again. Men, women, and children. Men, women, and children. And babies. And babies. І він підтвердив, що це були жінки, діти та зовсім малолітні діти, младенці. So this interview was then reproduced on the front page of the New York Times. І це інтерв'ю потрапило на перші шпальти видання New York Times. Exactly that phrase. І ця буквально ця фраза. Now appearing as letters, as type. Тепер вона ця фраза нам представляється в якості тексту, в якості надрукованого тексту. These two elements became the basis of this poster. Це стало основою цього постеру, ці зображення в тому числі. The Art Workers Coalition. Коаліція працівників мистецтва. Simply took elements which were already circulating in the media. Просто взяли окремі елементи, які вже на той момент циркулювали у ЗМІ. Then they took the poster in front of Picasso's Guernica at MoMA. І вони взяли цей плакат і були разом з ним перед картиною Герніка Пікассо у музеї сучасного мистецтва. They wanted to attract press photographers. Вони хотіли привернути увагу преси та фотографів. And they did. І їм це вдалося. This image is saying, copy me, circulate me. Це зображення буквально кричить, буквально звертається до вас, скопіюйте мене і передайте далі, щоб циркулювало це зображення. The image is looking for a host on which it might travel. То ця картина, це зображення, воно буквально шукає якогось засобу подальшого для того, щоб далі бути розповсюдженим. And it did. І воно знаходить такий засіб. It was used on the cover of exhibition catalogs. Це зображення використовували на обкладинках видань, що були присвячені виставкам, каталогів. Feminists adopted it. Це зображення також використовували феміністки. And they changed the words. І вони змінили слова. So this reads the masculine mystique. І тепер це звучить як ні чоловічому шовінізму. And then the poster went to East Germany. А потім цей постер було використовано у Східній Німеччині. It was used to promote a play based on the Eichmann trial. За допомогою його рекламували рекламували театральну постановку, яка була заснована на судовому процесі над Eichmannом. Eichmann had claimed to be an innocent bureaucrat. Eichmann намагався видаватися невинним бюрократом. But he'd been an officer effectively partly responsible for the Holocaust. Але він був одним з військових офіцерів, який був частково
відповідальний за всі військові злочини. So what's interesting here is this image has been remediated, recirculated. Це цікаво, як це зображення циркулювало і використовувалося різними суб'єктами для власних інших цілей. And we might ask, what is being remembered in this process and what is forgotten? І ми питаємо себе, що протягом цього процесу забувається, а що пам'ятається? I'd like to think a little bit now more about the gesture. The fact that these people hold the poster in their hands. Я би хотів трошки зараз поговорити про жест, наприклад, про те, як ці люди тримали у своїх руках ці плакати. Because when we talk about remediation, we often talk about immaterial digital culture. Тому що коли ми говоримо про ремедіацію, ми часто говоримо про нематеріальну цифрову культуру. So what is the place of the body holding the poster? То яке місце у цьому займає власне тіло, що тримає плакат? This body holding a poster has a long history. Це тіло, що тримає плакат, має довгу історію. It's got a strong connection with protest. І воно дуже пов'язано сильно з протестним рухом. When a protester holds a poster, they supply their own caption. Коли протестуючий тримає в руках плакат, він, власне, сам являє собою таке подібність зображення, подібність плакату. They turn their body into a kind of message. Тобто їхнє власне тіло вже є певним меседжем. So famously, these black Americans expressed their frustration with the conditions of life in 1968. Наприклад, ці афроамериканці в 1968 році висловлюють своє обурення умовами свого життя. І це відомий епізод. 300 marched in Memphis to the site of city power. 300 людей промарширували пікетом по Memphis. По місту Мемфіс до міської ради. And their messages were amplified by the way in which they were carried. І вони посилили свій меседж власне тим, як вони його представляли, як вони несли ці плакати. Much like the suffragettes before the First World War. Це схоже на перших феміністок-суфражеток перед Першою світовою війною. Much like people in Paris in 2015. І також це схоже на людей у Парижі в 2015 році. Somehow the poster is eloquent, but the mouth is quiet. Тобто плакат говорить сам за себе і досить красномовно, при тому, що рти затулені. And of course, some simply displayed the design on their phones. А дехто просто показує ці зображення на своїх телефонах. But that's not the end of the mediation of this image. Але цим не закінчується медіація розповсюдження цього зображення. It too was remediated in our televisions, in our newspapers. Воно також отримало ремедіацію, отримало нове життя на телебаченні, у газетах. I think the words "Je suis Charlie" Я думаю, слова "Я Шарлі" resonate with other claims on human rights. Вони резонують з іншими проблемами, пов'язаними з правами людини. Je suis Charlie, I am a man. Я Шарлі, я людина. I am Spartacus. Я Спартак, наприклад. Ich bin ein Berliner. Я берлінець. I am Michael Brown. Я Майкл Браун. One of those black men shot by the police in Ferguson in 2014. Це один з тих афроамериканців, кого застрелила поліція у місті Фергюсон в 2014 році. That phrase, je suis, I am, is highly intertextual. Ця фраза я є, ну і далі що слідує. Вона дуже інтертекстуальна, вона в собі містить багато шарів. It forms a kind of measurement against which progress can be measured. Це нібито така шкала, за якою можна вимірювати прогрес. And of course, sometimes negatively. Звісно, інколи це має негативне забарвлення. Dred Scott talks about America today when he says, I am not a man.
Дред Скотт, коли говорив про сучасну Америку, він виголошував таку фразу, як «Я не людина». He's an American performance artist. Це відомий американський художник у сфері перформансу. He reminds us of Memphis and also the civil rights movement. Він нагадує нам про події в Мемфісі, а також про рух за права людини. And we should ask the question, has it succeeded, has it failed? І ми маємо запитати себе, чи вдався цей рух, чи він зазнав поразки. Maybe it's obvious what I'm going to say here, given that we're in the Ukraine. Ну, можливо, це може здатися очевидним таке питання, якщо зважати на події в Україні. But evidently, this technique is also being used by Femen. І ця техніка також використовується рухом Femen. They call themselves body posters. Вони самі себе називають тіло-плакат. And they say the truth is delivered by the body, by nudity and the meanings inscribed on the body. І вони кажуть, що вони передають правду, інформують людей про правду завдяки своєму тілу, своїй оголеності та тому, що на цьому тілі написано. Femen train their protesters how to stand. Вони тренують, люди, дівчата, які починають працювати в Femen, вони тренуються, яким чином вони мають стояти. Feet apart, no smiling, look aggressive. Не мають виглядати агресивно, не усміхатися, ноги стоять так, на ширині плечей. And of course their image is highly mediated or remediated around the world. І, звісно, ці зображення, цей посил, він багато отримує ремедіації по всьому світу. This is from French television. Це з французького телебачення. And of course, this imagery itself has all of those historical echoes. І, звісно, сам ці зображення, вони мають у собі багато таких історичних впливів, таке ехо історичне. That take us to Delacroix. Наприклад, Делакруа. And also to Kiev. Він також... And also to Kiev. І також це посилання на Київ. Now, there's a lot at stake for some of those women who've aligned themselves with Femen. Жінки, які беруть участь у роботі Femen, для них часто це доволі ризиковано. This woman in Tunisia was subject to death threats. And was arrested. Ця жінка з Тунісу, вона отримувала багато погроз, погроз щодо її життя, смертельних погроз, а також її заарештували. And of course, criticism comes to Femen not just from their enemies, but also from other feminists. І також учасниць руху Femen критикують не лише їхні вороги, не лише їхні опоненти, а також інші феміністки. I think Femen make a claim to say that there is a universal freedom which overrides all differences in the world. Femen має таку, дає таку інформацію, пропонує таку ідею, що є свобода, яка перекриває всі інші, все, що може бути різного між нами. This is naive. І це наївно. Let me compare two images. Давайте порівняємо два зображення. The image on the right справа is a poster produced during one of the Arab Spring protests. Це плакат часів одного з протестів арабської весни. It is what is sometimes called an electronic poster. Інколи це називають електронним постером. The poster exists as a digital file. Цей плакат існує в формі цифрового файлу. You print it out. Ви його роздруковуєте. And then you carry it to your site of protest. І приносите з собою туди, де ви приходите протестувати. You distribute that poster through Flickr or Facebook. Його можна розповсюджувати за допомогою Flickr чи Facebook. And in this case we're looking at a group of anonymous artists that formed in Syria. І тут у нас група анонімних художників, яка сформувалася у Сирії. First to support the protests in Tunisia and Egypt. Перше вони підтримували протести в Тунісі та Єгипті. They tried to produce what we could call counter propaganda.
Вони намагалися робити те, що ми називаємо контрпропагандою. To challenge state-controlled media in Syria. Для того, щоб щоб конкурувати з медіа, які контролюються урядом у Сирії. So this electronic poster on my side. То цей електронний плакат, те, що з боку, тут з лівого боку. Has an image of Hama, which was the site of the massacre of 25,000 civilians. Це зображує Хама і символізує різанину, в якій загинуло більше ніж 25 тисяч цивільних осіб. This was unreported in the Syrian media. Про це не говорили у сирійських ЗМІ. Okay. So on the other side, we see a young woman who's covering her face. А на іншому боці ми бачимо молоду жінку, яка закриває своє обличчя. Perhaps it's a veil. Можливо, це така вуаль. Or perhaps it's a scarf associated with Palestinian nationalism. А можливо, це шарф, який має відношення до палестинського націоналізму. The words say, I am going out to demonstrate. І там підпис говорить, я виходжу на демонстрацію, демонструвати. So in one poster we have private identity, the veil. Тобто у нас з одного боку є елемент такої приватної ідентичності, ця вуаль. And public protest. І публічний протест. So private identity, public protest. Тобто особистість і публічний протест разом. Maybe we can make another comparison. Можемо порівняти, розробити інше порівняння. This is a website called mydavidcameron.com. Це веб-сайт, який називається mydavidcameron.com. It was made during the 2010 democratic elections in Britain. Він був зроблений під час демократичних виборів у Великобританії у 2010 році. It's a piece of software where you can write your own slogans or change your own images. Тут є можливість написати свій власний слоган чи змінити на власний розсуд це зображення. So, an airbrushed portrait of the leader suddenly becomes a cat. Тут цей заретушований портрет їхнього лідера, його можна зненацька замінити на кота, наприклад. Are we Blair yet? Is an English joke, which is probably quite true. І тут така, тут такий жарт був, ми вже Блер, ну, якщо брати такі каламбури, і можливо, цей жарт має під собою підстави. Now this is funny, and sometimes it's accurate too. І тут і смішно, і часто дуже, дуже точно, дуже точні жарти. In fact, it looks a lot to me like internet trolling. Мені це видається дуже схожим на інтернет тролінг. It relies on dissimulation. Тобто це дисимуляція. It relies on ironic distance. Тут іронічне дистанціювання від об'єкту. And of course, literal distance as well. Ну, і звісно, і фактична відстань, фактичне дистанціювання теж має місце. So let's look at some proximity, some closeness. Тож давайте подивимось про більш таке ближче наближення до об'єкту. This is a very direct and committed form of remediation. Це дуже пряма і зрозуміла форма ремедіації. It involves the removal of commercial advertising. Це усунення комерційної реклами. Це фізичне усунення. From the illuminated poster frames which we have in our cities and on our bus shelters. Наприклад, це підсвічені зображення, які ми можемо бачити по місту, на зупинках автобусів, наприклад. This activist, ці активісти, with his homemade key and high visibility jacket, у них є саморобні ключі та оці яскраві куртки оранжеві. He unlocks the case and steals the advertisement. Вони відкривають цей кейс і витягають звідти об'єкт реклами, рекламне зображення. His name is Vermibus. Це називається Vermibus. He does this action in relation to the catwalk shows which move across Europe to sell high fashion. Він це робить задля протесту проти, наприклад, модних шоу, які їздять по всій Європі і пропагують модні об'єкти.
He objects to our mythologies of beauty. Він протестує проти тієї міфології, яка сьогодні є на тематику краси. So he takes the poster home. То він забирає додому цей плакат. He covers the poster in chemicals and solvents. Він його обробляє різними хімікатами та розчинниками. And then returns exactly the same image back to exactly the same frame. І він повертає те саме зображення під те саме скло, в те саме місце. And the effect is disquieting. І ефект, який це справляє, він дуже, дуже може стурбувати. She's a zombie. Вона виглядає як зомбі. Or perhaps she's like uncooked meat or rotting flesh. Чи це схоже на просто шматок м'яса, чи якийсь гниючий шматок м'яса? Maybe we can talk about this. I think this is problematic work. Це така дуже проблемна робота, я думаю, можемо про це поговорити. Here's another example. І ще один приклад. This is New York City-based Jordan Seiler. А це художник на ім'я Джордан Сайлер, він живе в Нью-Йорку. He too switches posters. Він також робить заміни плакатів. His designs have these subtle geometric patterns. Він дає такі, такі абстрактні геометричні узори. He wants you to think about how the city might look different if it didn't have commercial advertising. Своєю роботою він спонукає вас подумати, як би могло виглядати місто, якби не мало на собі комерційної реклами. I think the work is often quite lyrical. І його робота часто доволі лірична. This is a series of works called Echo. Це серія робіт, які називаються Echo. And he's using a New York phone kiosk. Він використовує телефонний кіоск в Нью-Йорку. On day one, he replaces the advertisement with one of his photographs. В перший день він замінює одне з рекламних зображень з одним зі своїх власних. Then he photographs the scene. І далі він фотографує, як це виглядає з заміною разом. On day two, he puts the new photograph of the scene back in the scene. Далі, на другий день, він поміщує фотографію, на якій зображена фотографія. On day three, he puts the photograph of the scene of the photograph of the scene back in the scene. Далі він на третій день поміщує зображення, фотографію, фотографії, і знову це фотографує. On day no, I won't do. Ну, і далі, розумієте. Okay, so this is a mise-en-abîme. Тобто це технологія, що називається mise-en-abîme, тобто фотографія в фотографії чи рамкова структура. Is advertising a mise-en-abîme? А це реклама за допомогою техніки mise-en-abîme. I think we are so naturalized to advertising. Тому ми так призвичаїлися до реклами. That advertising seems normal, however absurd or fantastic it is. Що реклама нам здається чимось природнім, якою б абсурдною чи неприродною вона не була насправді. It takes something different to see adverts differently. Для того, щоб побачити рекламу під іншим кутом зору, треба щось інше, щось нове. And perhaps this is something different. І можливо, це воно і є. But the window to do this is a very short window. Але є таке вікно можливості, вікно часу, щоб це зробити, і воно дуже коротке, дуже маленьке. The businesses which sell advertising are no longer going to have print as their major medium. Компанії, які займаються рекламою, вже не використовуватимуть друковані об'єкти як основний засіб передачі інформації. It's estimated that the majority of the billboards in London will be digital screens in 2 years. Через 2 роки вже оцінюється, що більшість реклами буде на цифрових поверхнях у Лондоні вже через 2 роки. So how will Vermibus hack his posters then? Це як оцей художник Vermibus, як він тоді буде робити таке хакерство з плакатами?
Okay. I think what we're looking at here, we should call the zone of the rich image. Це те, що ми зараз тут спостерігаємо, можна назвати зоною такого насиченого насиченого зображення. The image is high resolution. Воно дуже якісне, велика роздільна здатність. The image has a kind of monopoly on our attention. Це зображення має таку монополію на нашу увагу, воно привертає всю увагу до себе. A digital billboard is the product of a complicated negotiation. І цей білборд є продуктом дуже складного процесу обговорення, переговорів. A negotiation between the advertiser, the space agent, the city authorities. Це переговори між людьми, що замовляють рекламу, між владою міста, між тими, хто володіє поверхнями рекламними. In a place like the center of New York. В такому місці, як в центрі Нью-Йорку. The value of a building may not be, let's just go back. The value of a building may not be to do with its interior space. А цінність будівлі часто оцінюється не по тому, що в неї всередині. Its value may be the scale and capacity of its skin. А оцінюється по масштабності її так званої шкіри, ну, поверхні будівлі. And the surface is like an opportunity to advertise. Тому що ця поверхня являє собою можливості для реклами. So let me call this the rich image. Тобто давайте це назвемо насиченим зображенням. We can contrast that with the idea of the poor image. Це може йти на контрасті з такою концепцією, як ненасичене зображення, розмите, не таке якісне. This is not my term, but that of Hito Steil. Це не мій термін, це висловлювання запропонував Хіто Штайр. She calls the poor image the image which travels fast and furthest. Вона називає таке зображення, не надто якісне, зображенням, яке дуже швидко подорожує, яке дуже швидко розповсюджується. I'm going to quote her. І я зараз дам її цитату. The poor image is a copy in motion. Неякісне зображення – це копія, це рухлива копія. Its quality is bad. Її якість невисока, погана якість. Its resolution substandard. Роздільна здатність нижче, ніж середня. As it accelerates, it deteriorates. І чим швидше вона рухається, тим гіршим стає за якістю. Deterioration might be understood as a drop in quality. Тобто це такий занепад, це падіння якості зображення. But it may also be to do with a loss of information. І також це може бути пов'язано з втратою інформації. About who or what appears in that image. То все менше і менше видно, хто чи що зображено на цій картинці. One only has to look at television news reports. Можна подивитись на телепередач, на телевізійні новини. Which often feature camera phone footage. Часто вони використовують записи з відеокамер, з камер телефонів. Recorded by ordinary citizens, by you and me. Це записи, зроблені звичайними громадянами, такими як я та ви. And when this footage appears on television, і коли цей запис опиняється на телебаченні, it is often accompanied by the phrase, часто коментар іде стандартний. We have been unable to independently verify this footage. Ми не змогли підтвердити незалежним чином підтвердити правдивість цього запису. This is the age that we're in. От такий час, в якому ми живемо. But Hito Steil is not nostalgic. Але Хіто Штайл не відчуває ностальгії. The poor image should not be lamented. Неякісне зображення – це не привід для того, щоб жалітися. It has some advantages too. У нього також є певні переваги. The circulation, the production of poor images. Циркуляція, розповсюдження цих неякісних зображень. It's based on this. Вона має своєю основою це – телефон.
It's based on this home computer. І це персональний комп'ютер. It's based on social media. Основою це і соціальні медіа. All of which may have democratizing effects. І всі ці засоби мають демократизуючий ефект. So, can we think about this idea of the poor image to try and think about the poor poster? Якщо ми говоримо про цю ідею, цю концепцію неякісного зображення, чи можемо ми подумати також про неякісний плакат? What is the poor poster in this digital age? У нашому цифровому, у наш цифровий час, що таке цей неякісний плакат? Perhaps we should look to the homemade banners and the placards. Наприклад, це саморобні банери та плакати. Carried in Cairo in 2011. Наприклад, ті, що ми бачили в Каїрі в 2011 році. Or here in Kiev in 2013-14. Або тут у Києві в 2013-14. Homemade, cheap, unprofessional. Вони саморобні, дешеві, вони непрофесійні. Often these images made their way around the world by being broadcast. Часто ці зображення облітають буквально весь світ через те, що їх передають по телебаченню. So here's an image from this city. Це зображення з міста Києва. Which was broadcast through social media. Яке розтиражували у соціальних медіа. To Denmark. У Данії, наприклад. Through France. У Франції. Through England. В Англії. Because a woman in the city decided to put this photograph, maybe she's in the room. Що жінка, що вирішила викласти цю фотографію, можливо, вона і зараз серед нас присутня. She decided to put this on Flickr. Вона вирішила залити цю фотографію на Flickr. So is this the poor poster? Low quality material travels fast around the world. Тобто цей плакат низької якості, зображення низької якості дуже швидко подорожує світом. Well, perhaps it's this. А може оце? The ephemeral but highly popular internet meme. Це ефемерний, але дуже популярний інтернет-мем. Which moves between different social media platforms. Який рухається між різними платформами соціальних мереж. To deliver hopeful messages. І дає такі послання, сповнені надії. Or completely inane ones. Чи зовсім без будь-якого послання. And as I finish, there's another point I should make about this image. І ще одну річ треба сказати про це зображення. And it's to do with the challenge of plurality. The challenge of difference. Це такий виклик плюралізму, виклик різноманітності. One diagnostic that we might make of our age. Це може поставити такий собі діагноз нашому віку, нашому часу, в якому ми живемо. Is that single images don't do it anymore. Концепція ця полягає у тому, що одинарні, одиночні зображення більше не працюють. Almost every designer in this exhibition. Майже кожний об'єкт на цій виставці. Was looking for the brilliant concentration of meaning. Це дуже чітка, дуже точна концентрація значень, смислів. That could capture Ukrainian feeling, for instance, at the end of the Soviet Union. Наприклад, концентрація відчуттів, які були у українців на закаті Радянського Союзу. One single concentrated image. Одне концентроване зображення. Was expected to carry an entire world view. Воно мало передавати цілий світогляд. Okay. Now we live in a different age. Тепер ми живемо у інший час. Seems to me that it's almost impossible now to find the singular concentrated viewpoint that explains the world back to us. Мені здається, зараз складно знайти один об'єкт, один елемент, який би виражав у собі, концентрував у собі всю різноманітність світогляду. Architect and activist Ayal Weissman says we live in the age of image complexes.
Айл Вайсмен, архітектор та активіст, каже, що ми сьогодні живемо у час складних зображень, складнощів. We can no longer rely on what's captured in a single image. Ми не можемо більше покладатися на те, що ми бачимо в одинарному, в одному зображенні. We now live in the age of the image complex. Ми зараз живемо у час складності зображень. When dozens or hundreds of images generated around a single incident. Коли десятки чи сотні зображень, які генеруються навколо єдиної події, produce dozens of perspectives. І вони дають можливість поглянути на цю подію з десятків різних точок зору. And I think Weissman's point is well illustrated when we think about a demonstration. І Вайцман має рацію, коли ми поговоримо про демонстрації. Protesters may carry cameras and posters. У протестуючих є камери, є плакати, постери. Journalists, reporters carry cameras. У журналістів та репортерів є свої камери. The authorities, perhaps in their helicopters and their drones, carry cameras. Влада теж має свої камери, наприклад, дрони, якими вони знімають зверху. And of course, CCTV has a steady gaze on the scene. І, звісно, камери спостереження теж мають свій запис подій. This is the image complex. Це складність та різноманітність зображень. And maybe our challenge in the future is not to capture single images like these on the walls of this gallery. І, можливо, в майбутньому виклик полягатиме не в тому, щоб мати єдине зображення, таке, як ми бачимо на стінах цієї галереї зараз. Maybe our job is to be more like editors. Можливо, наша роль полягатиме в тому, щоб бути більш редакторами. To think about how to manage all of this complexity. І подивитись, і знайти шлях, як можна управляти всією цією складністю. If we think about events like Occupy or the Euromaidan. Якщо ми подивимося на такі події, як Occupy чи Euromaidan. This material is available to us. Цей матеріал для нас дуже важливий. Because it's been uploaded by activists to social media sites. Тому що він завантажується активістами у соціальні мережі. Although perhaps we still await the photos and the CCTV footage recorded by the authorities. Чи ми досі чекаємо, доки у нас будуть записи з камер спостереження, якими володіють органи влади? Okay, so my final point. І остання моя думка. Seems to me that we're in the age of two different things. Мені здається, що ми зараз живемо в час двох різних речей. We're in the age of the poor poster. З одного боку, у нас є неякісний такий бідний плакат, made by non-professional designers, який створений непрофесійними дизайнерами, which spins through the internet, який циркулює по інтернету. And the age of the rich poster. І водночас це час якісного плакату, that's created by well-paid professional creatives, які створюються професіоналами, яким за це добре платять, delivered to us on digital screens, які ми отримуємо через цифрові екрани, by specialist advertising companies, завдяки спеціалістам рекламних компаній, who have done big deals with city authorities, які дуже плідно співпрацювали з міською владою. These are two different poster futures, but both are likely to persist. Це два шляхи майбутнього плакату, і обидва шляхи мають однакові шанси на розвиток. It seems to me they raise questions about public space. Мені здається, це також має відношення до роботи з публічним простором. What rights do we as citizens have to express our views in public? Яке право і в якому масштабі у нас є право висловлювати свої думки на публіці? What right does society have to exclude irrational or unreasonable views? Чи має суспільство право і наскільки широке це право викорінювати незрозумілі, нелогічні, неприйнятні точки зору? And what kind of controls ought to be in place to stave off the dominion of the domination of our environment by advertising? І які засоби контролю ми можемо
застосовувати, аби залишатися у цій царині публічності та у царині реклами. The end. Thank you. Це кінець. Дякую. Можливо, у когось є питання, коментарі, хтось хотів ще запитати Девіда? Так, вже жодного немає, вже так, я бачу, хтось нарешті на ваших. Да, дякую. Значить, я задам українською, щоб всі зрозуміли питання. Моє питання полягає в наступному. Як ви вважаєте, тож розповсюдженість у таких намальованих плакатиків від руки і всяких таких смішних повідомлень, це може слугувати індикатором демократичності країни, наприклад? Демократичності країни. Good question. So the question is about poor images being evidence of democratic culture. Тобто ви говорите, що такі неякісні зображення можуть бути показником демократичності внутрішньої культури в Україні. It seems to me that it may be signs of a kind of deep desire for a democracy, even when that democracy doesn't exist. Мені здається, це може бути ознакою дуже сильного бажання демократії, навіть жаги демократії, навіть тоді, коли самої демократії ще немає. But we're also witnessing at the same time extraordinarily negative, mean-spirited views. Але ми також спостерігаємо дуже сильні негативні погляди. For instance, in the American elections, наприклад, під час виборів в США, which are circulating through what we might see as poor media sites, там циркулювало дуже багато те, що ми називаємо неякісними зображеннями, неякісними медіазображеннями. For instance, forms of trolling. І це приймало певні форми тролінгу також. Which I would find difficult to put down as being a sign of a democratic impulse. І їх було дуже складно позбутися, що в свою чергу є однією з ознак демократичного шляху демократичного розвитку країни. But what do you think? А як ви вважаєте? Well, no. Я продовжу українською насправді. Ну, насправді це дуже цікаво, тому що це я не знаю. Ми переходимо до питання. Як ось ви сказали про інтернет і про погані зображення. Я до того, що ці погані зображення, вони такі вірусні, їх так легко розповсюджувати, що вони в свою чергу стають інструментом, коли ось ми це бачимо на прикладі пропаганди Кремля, коли сидять платні тролі і кліпають меми і картинки, в яких нас переганьблять і розказують, які ми вороги Росії. Тобто, ну і це на прикладі Америки, ви розказали. Тобто, ну так, мабуть, я сама собі відповідаю на своє питання. Ну, чи ознака демократії, чи ні, але це виходить, що це інструмент, який має дуже два гострих кінці, які можна направити в будь-який бік. І в умілих руках можна завдати великого ефекту. Дякую. I agree, and it seems to me that my example of that photograph of Vietnam is a kind of warning. Я так, я погоджуюсь, і мені здається, цей приклад, який я вам навів, це як застереження певне. That photograph traveled very far. Ця фотографія дуже швидко розповсюдилася і дуже великим масштабом розповсюдилася. And it lost its footings in a time and in a place. І в певний момент часу вже стало неясно, звідки вона пішла в оригіналі. By the time that image appeared in East Germany, nobody knew who had been killed, what their names were, what their ages were. І коли ця картинка вже дійшла до Східної Німеччини, вже ніхто не знав конкретно, яких людей було вбито, як їх звали, якого віку вони були. And this process of leaving the footings of an image, leaving its basis in fact. І цей процес, коли залишається якась інформація про зображення, якісь дані, is completely accelerated by the internet. So those that
so-called kind of troll factory that Putin is supposed to have is untraceable, right? And that's the problem. Ця інформація вже зникає по ходу того, як швидше і швидше розповсюджується ця інформація. І ці вброси, да, що робляться з російської сторони, вони теж використовують цю саму концепцію. Thank you. Дякую. Можливо, хтось ще? Ага. Дуже дякую за можливість задати запитання. Мене звати Рустам Алаян. Я сам є кандидатом юридичних наук, викладаю в Академії МАУП. І хочеться сказати, що ті технології, які ви тільки що описали, можна дуже ефективно використовувати також в навчальному процесі. Це от картинки, відеофайли. Але в Україні цей процес саботується. І ми знаємо, що в європейських країнах, наприклад, в Великобританії, є така норма, що будь-який викладач вищого навчального закладу зобов'язаний свої лекції, свої матеріали виставляти в інтернет-режимі, в Ютубі, в соціальних мережах. І це дуже зручно для студентів, оскільки студент в силу різних причин може бути відсутній на лекції, але іспит йому треба здавати. І я оце питання обговорював з кадрами із Міністерства освіти, з керівництвом нашого університету імені Тараса Шевченка, але це питання тут саботується. От як ви відноситесь до того, щоб ми взяли приклад з Великобританії і все ж таки у своєму навчальному процесі почали впроваджувати ті технології, які ви тільки що описали, але крім того, ще відеофайли та інші, от презентації тощо. Дуже дякую. Маленьку ремарку від себе, я можу обіцяти, що цю лекцію конкретно ми викладемо. Yeah, I'm very sympathetic to the point you're making. Я дуже розумію, дуже співчуваю тому, що ви розповідаєте. But I will give you another scenario. Але я можу вам розказати про інший сценарій розвитку подій. There is some anxiety amongst academics in Britain. Серед вчених у Великобританії також є певна стурбованість. That universities that use that heavily use social media and new technologies. З приводу того, що університети аж занадто використовують новітні технології. May also short change their students. І вони також дуже багато. So, it means to not pay properly to well, I'll give you an example. Дам вам приклад. There's been some discussion about not having to have face-to-face contact between academics and their students because it can all be delivered through social media. Багато обговорювали те, що зараз студенти та викладачі вже не мають так багато часу проводити один на один, ну, в особистому спілкуванні, тому що є соціальні мережі. And evidently the answer is to do both, right? І, звісно, найкращим виходом було б спілкуватися обома шляхами, і особисто, і через соціальні мережі. But I'm very sympathetic to what you're saying. Але я дуже, ну, я розумію, про що ви кажете, і можу зрозуміти серйозність цієї проблеми. Thank you. Дякую. Ще коментарі? I would like to ask you, is it good or bad quality posters in my smartphone? I made it a few months ago, and this is a very good. Я хотіла би спитати, чи добре, чи хорошого, чи поганої якості це зображення, що в моєму смартфоні кілька місяців тому зробили це зображення. А ви десь його розповсюджували? I mean, the interesting judgment. Це цікаво, як це оцінити. According to Hito Steyer, якщо говорити, якщо звернутися до Іто Шнайдера, is to see how fast and how far it travels. То критерії його буде, критерії якості вашого зображення були такі: подивитись, коли ви його їм поділитесь з іншим, подивитись, як швидко і як сильно воно розповсюдиться. So I suggest you set your image free. Тому я вам пропоную, дайте свободу цьому зображенню і подивитись, куди воно заведе. Воно зайде. Дякую.
Пане Девіде, ми вам дуже дякуємо, але от таке, можливо, питання дилетанта. Чи варто відносити все те, що ми бачимо на фотографії, до плакату саме? І що є плакат взагалі? No, that's a very, very good question. Ні, це дуже хороше питання. And I will not give you a philosophical answer, but I will give you a practical answer. Я вам дам відповідь не філософську, а практичну. My definition of a poster. Моє визначення, що таке плакат? Is it a social act? Це соціальний акт. Which sets out to inform or to alter the view of another. Який має на меті або поінформувати людей, або змінити їхню думку про щось. І зазвичай will combine words and images. Це є комбінація тексту та зображення. So that would be a simple operating definition. Тобто це таке просте і дуже прикладне визначення, прикладна дефініція цього поняття. But of course, it opens up lots of soft borders between, say, the difference between a poster and a leaflet, or a poster and a book. Але це відкриває нам багато можливостей для дискутування, такі, це такі дуже м'які кордони між таким поняттям, як постер та брошура, постер та фотографія. Which is a border that I would avoid answering. І оці пограничні моменти сенсу я би не став обговорювати. Do you think that is an adequate definition of a poster? Ви думаєте, це як адекватне, хороше визначення, що таке постер? I agree. Погоджуюсь. Так, і ще, що здається, ще бачу. Добрий вечір. У мене таке питання. Зараз дуже широко є використання мемів. І як ви трактуєте, чи це трансформація мемів у постери? Чи це один з видів? Як ви до цього ставитеся? You've just helped me connect the two questions. Ви допомогли мені об'єднати два питання щойно. Because the meme or mem, it fits the definition that I've just given. Тому що, власне, мем підпадає під те визначення, яке я щойно дав. It combines word and image. Тобто там є і комбінація слів та зображення. It's a communicative act. Це факт комунікації. Which sets out to inform or influence another. Він також має на меті або проінформувати, або вплинути, якось змінити думку про щось. What's interesting about memes? Що цікаво з приводу мемів? Is their ridiculously short life. Це те, що у них дуже коротке життя, просто до смішного коротке. This exhibition has a wonderfully paradoxical title. У цієї виставки дуже прекрасна і парадоксальна назва. Because these posters are not ephemeral, they've been collected and saved by curators. Вони називаються ефемероїди, але ці плакати, вони аж ніяк не ефемерні. Вони збереглися протягом довгого часу і їх зібрали докупи куратори. But the question is, who is collecting memes? Але питання, а хто колекціонує меми? Хто їх зберігає? Thank you. Давайте тоді вже останнє, мабуть, запитання, тому що ми маємо, у нас буде ще одна подія. Thank you for your talk, very interesting. I'm wondering, with the increase in digitalized and especially individualized advertising, as you've shown, how much responsibility does the designer of the poster have to reach all kinds of people? And how much meaning of that definition is being lost if a poster only reaches a certain type of audience? Thank you.
У наш час цифрової та індивідуалізованої реклами, наскільки який масштаб відповідальності лежить на дизайнері і наскільки складно і скільки сенсу втрачається, втрачено, коли ми працюємо з різними видами постерів, з різними видами реклами? I think that's a really thought-provoking question. Це така ваше питання спонукає на такі дуже глибокі роздуми. Even if you don't like advertising, it forms a kind of common culture. Навіть якщо вам не подобається реклама як така, вона формує певну спільну культуру, спільний культурний простір. So the history of advertising has been a little bit like the history of broadcasting. It forms a shared culture, a shared understanding, even if we don't like it. Історія реклами, вона трошки схожа на історію телебачення, тому що вона створює якийсь спільний простір для нас усіх, масовий простір, навіть якщо нам це не подобається. And that advertising on the whole tries to address us in a mass sense. І реклама в цілому звертається до людей в масовому сенсі, в дуже широкому. But if we really are on the edge of individualized advertising, але ми живемо в час індивідуалізованої реклами, дійсно. That possibility of the common culture is eroded. І ця можливість створення спільної культури, вона трошки розмивається, вона... Clearly it raises other kind of ethical questions about what advertisers know about us. І постає, звісно, етичне питання, яка частина нашої персональної інформації про нас є відомою рекламникам. And it seems to me that your question is like a subset of another problem. То ваше питання, воно є як більш фундаментом для обговорення іншої проблеми, іншого питання. We believe that social media is universal and shared. Ми знаємо, що соціальні медіа, соціальні мережі є всеохопними, і ми з допомогою їх ділимося певними даними. But increasingly social commentators interested in social media. Але підвищується інтерес коментаторів до соціальних мереж. Start talking about insulated bubbles. І ми можемо говорити про такі бульбашки, всередині яких живуть сенси. And it means that a lot of discussion within social media takes place between people who share the same values. Це означає, що обговорення, які мають місце в соціальних мережах, вони відбуваються між людьми, що поділяють спільні цінності. And that means that the quality of public discussion is actually being diminished by this narrowing of social exchange. І виходить, що загальне суспільне обговорення такої певної проблеми, воно розмивається цим обговоренням всередині соціальних мереж. And somehow advertising is also going to be part of this narrowing that we're at risk of experiencing. І певним чином реклама теж впливає на це таке звуження досвідів, на звуження соціального процесу. Thank you. Дякую.